В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. В студії Валерія Миронова. І зараз про погоду на четвер, 25 лютого. Цього дня по всій Україні спостерігатиметься суха та малохмарна погода. А ось температурні показники по всіх регіонах відрізнятимуться. Якщо в західних і центральних регіонах в день від 4 до 13 градусів вище нуля, то в північно- та південно-східних регіонах в цей самий час 0-2. Нічна температура по країні коливатиметься від 2 градусів тепла до мінус 13. І про погоду детальніше. На Київщині хмарно буде лише зранку. В другій половині дня очікуйте прояснення. Протягом дня без опадів температура повітря в світлий час доби плюс 4, плюс 6. Вночі також плюсова температура до 4 градусів. У Донецьку цілий день буде хмарно. Сонечко визиратиме лише рано вранці. Денна температура мінус 9, мінус 1. Вночі 1 градус із позначкою мінус. Жителям Новоазовська на цей день синоптики передбачили похмуру погоду. Ввечері можливий короткочасний сніг. Вдень мінус 8, мінус 4. Вночі мінус 1, 0. У Бердянську прояснення будуть нечастими. Переважатиме хмарність. Температура повітря вдень мінус 7, мінус 3. Вночі 0, плюс 1. Та ймовірний дрібний дощ. Четвер у Мангуші також минатиме під похмурим небосхилом. Вдень мінус 8, мінус 2. Вночі термометр покаже максимально 1 градус із позначкою мінус. Та очікується дрібний сніг з дощем. Ранкове короткочасне прояснення у селищі Нікольське зникне вже до обіду. Хмарність закріпить свої позиції до кінця доби. Показники вдень мінус 8, мінус 4. Вночі максимально 1 градус нижче нуля. І про погоду в нашому місті. Маріупольське небо буде похмурим весь день. Ранкове прояснення, на жаль, буде короткочасним. Синоптики опадів не передбачають. Показники в день мінус 8, мінус 2. Нічна температура 1 градус із позначкою мінус. Атмосферний тиск 771 міліметр. Вітер південно-західний від 2 до 5 метрів на секунду. Ось такий нас чекає похмурий та мінливий четвер. Незабаром весна, а зима ще й не думає залишати нас. Тож запасайтесь терпінням і залишайтеся з нами. З вами була Валерія Миронова. Всім міцного здоров'я. Побачимось на телеканалі «Сігма».